Доброго дня. 13.30. На каналі «Поділля Центр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні бійців 8-го полку спецпризначення – бойова підготовка за стандартами НАТО, повідомляє офіцер групи зв'язків з громадськістю Олег Фугело. За його словами, військові виконують нормативи в бігу відкритою місцевістю, в стрільбі та домедичній допомозі. На бойових навчаннях працювала наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Від неї ми дізнаємося подробиці в наших вечірніх випусках новин. Перший в цьому році капітальний ремонт прибудинкової території розпочали в Хмельницькому. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, наразі ремонтують прибудинкову територію на вулиці Панаса Мирного, 31, яка є перехідним об'єктом з минулого року. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся тріщина в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати латками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогою. Обладнана буде пішохідна доріжка, обладнані будуть заїзні кишені для паркування і повністю оновлене покриття проїжджої частини. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт до 17-ї години не буде світла на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, електрику відключать на вулицях Вокзальна, Волочиська та Філіпова. Перерахувати безпритульних собак за системою львівського волонтера Віктора Копача планують у Хмельницькому. Про це розповіла начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Цип. За її словами, волонтери рахуватимуть собак за допомогою спеціального мобільного додатку у певні терміни та в визначених ділянках міста. Це має бути фотофіксація тварини і її коротенький опис. Там зріст, масть, вік, стать. Воно все потім вноситься в електронну базу. Обов'язково з фотографією цієї тварини, щоб у подальшому бачили її міграцію і на даний час, де вона перебуває. За словами Тетяни Цип, безпритульних тварин рахуватимуть протягом 3-4 днів. Коли саме почнуть рахувати, чиновниця точної дати не називає, але додає, що повторний підрахунок за системою Копача здійснюється через 1,5-2 роки. Сьогодні в 16-й годині в Хмельницькому обласному художньому музеї відкриється експозиція хмельницького художника Володимира Карвасарного, роботи якого ви зараз бачите. Науковий співробітник музею Людмила Сковерко повідомила, художник представить 34 плакати різної тематики – історико-політичної, соціально-політичної, соціально-психологічної. Які плакати художник надасть для виставки, дізнаємося на відкритті. За словами наукового співробітника, Володимир Карвасарний працює не тільки як графік, він розробив перший логотип Хмельницького обласного художнього музею, який використовується дотепер у числі його напрацювань інтер'єри будинків, фоє, танцювальна зала лялькового театру. Він оформляв готелі, музеї та костели. Виставка, яка сьогодні відкривається, триватиме місяць до 7 квітня. Більше новин дивіться в наших вечірніх випусках о 17, 19 та о 20.30. До побачення!